Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. До 3 років ув'язнення загрожує водієві, який збив на пішохідному переході матір та неповнолітнього сина. Аварія сталася на проспекті Миру ще у грудні минулого року. Слідчі встановили, що 51-річний рівнянин за кермом автомобіля «Шевроле» був на підпитку. Він збив пішоходів на зебрі та втік з місця події, не надавши допомоги. У жінки та підлітка діагностували численні переломи рук та ніг. Поліцейські тоді оперативно розшукали та затримали втікача. Наразі він перебуває під домашнім арештом, свою провину визнає та вже почав частково відшкодовувати збитки. Справу наразі передали до суду. Майже 5 кілограмів незаконного бурштину вилучили поліцейські у жительки Рівненського району. 57-річну жінку з пакунком сонячного каміння оперативники зупинили поблизу магазина у селі Колодинка. Усе вилучене уже направили на експертизу. За фактом незаконного зберігання бурштину слідчі відкрили кримінальне провадження. Жінці загрожує штраф або обмеження волі до 3 років. Понад 10 гектарів сухостою вигоріло на Рівненщині лише за минулу добу. Рятувальники 17 разів виїжджали на ліквідацію пожеж трави та чагарників. Через вітряну та суху погоду вогонь миттєво поширюється, тому вогнеборці закликають жителів області не спалювати сміття та залишки рослинності. Нагадаю, що за такі дії передбачено штраф. Паліям доведеться сплатити від 3 до 6 тисяч гривень. На Хмельницькій атомній електростанції провели масштабні протиаварійні навчання. Напередодні персонал відпрацював дії у разі надзвичайної ситуації, спричиненої воєнними діями. Метою тренувань була перевірка готовності аварійних бригад та оперативного персоналу до ліквідації можливих наслідків аварії. Навчання проходили у комбінованому форматі. Фахівці працювали на спеціальних тренажерах, а також відпрацьовували практичні дії на майданчику станції та поза її межами. Окрему увагу приділили взаємодії з органами влади та службами цивільного захисту. Такі заходи на ХАЕС проводяться регулярно, аби підтримувати високий рівень безпеки об'єкта критичної інфраструктури. На Рівненщині розпочався прийом документів до Ради ветеранів. Цей орган має забезпечити участь захисників та захисниць у формуванні державної політики. Зареєструватися можуть як самі кандидати, так і ті, хто бажає взяти участь у голосуванні. Прийом документів триватиме до 27 березня, а вже 9 квітня в області проведуть регіональні збори, де оберуть делегата, який представлятиме Рівненщину на державному рівні. Документи приймають в обласному управлінні з питань ветеранської політики. Детальні умови шукайте на сайті Рівненської облдержадміністрації. На Рівненщині спеціальна комісія опрацювала ще понад 2,5 сотні звернень від мешканців області, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Йдеться про підтвердження місця проживання у зонах відселення у період з 86 по 93 роки. Більшість заяв надійшли від жителів Вареського та Сарненського районів. За результатами перевірки частину звернень погодили повністю, іншим відмовили через невідповідність документів. Загалом же від початку року комісія розглянула вже близько 1000 справ. Нагадаю, що цей експериментальний урядовий проєкт допомагає чорнобильцям встановити необхідні відомості для отримання пільг. Студенти приватних університетів, які навчаються на державному замовленні, відтепер отримуватимуть академічні стипендії на рівні з державними закладами. Відповідний порядок виплат ухвалив Кабінет міністрів. Уже з 1 вересня розмір мінімальної стипендії становитиме 4 тисячі гривень. Це вдвічі більше, ніж торік. Як повідомили в уряді, необхідні кошти вже передбачені у бюджеті Міністерства освіти на цей рік. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Пам'ятайте, ви на правильній хвилі.